16-річний підліток, який скоїв крадіжку, не відбуватиме кримінальне покарання. Він пройшов програму ресоціалізації. Це пілотний проєкт, який цього року почав діяти на Харківщині. Що воно таке, як воно працює, будемо обговорювати сьогодні у темі дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гицько, і моєю співрозмовницею сьогодні є прокурор відділу ювенальної юстиції прокуратури Харківської області Ольга Обихвост. Вітаю вас, пані Ольго, в нашій студії. Давайте якраз почнемо з цієї історії, про підлітка. Він, цей підліток, який першим пройшов програму ресоціалізації, він учасник історії з викраденням декоративних грибочків у парку Горького, у парку відпочинку у місті Харкова у березні цього року. Про це розповідала прес-служба і прокуратура Харківської області на сайті відомства. Я нагадаю, що 14 березня ввечері двоє студентів викрали з парку динаміки, стилізовані під грибочки. Хлопців затримали. Тільки спочатку поліція повідомляла, що викрадачам 17 і 18 років, то молодшому таки менше років, 16, так? Так, молодшому 16 років, а друга особа є повнолітньою. Повнолітній. Хлопцеві загрожувало до 3 років позбавлення волі, тоді про це писала поліція. Яким чином він отримав можливість уникнути кримінального покарання? Якщо говорити саме про цей випадок, то на даний час зазначене за результатом досудового розслідування зазначеного кримінального провадження до суду скеровано все ж таки обвинувальний акт. Однак прокурором отримана інформація з регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги, яка свідчить про успішне проходження зазначеним неповнолітнім програми відновлення. Зазначена інформація прокурором долучена у судовому засіданні до справи, яка розглядається в суді, і під час прийняття остаточного процесуального рішення, ну, оскільки воно ще не прийнято судом, зарано говорити, однак, впевнено можу сказати, що прокурор буде звертати увагу суду на наявність успішного ним проходження зазначеної програми і врахування під час винесення рішення. Це є шанс, що буде до неповнолітнього, звісно, це на розсуд суду, однак є шанс, що до нього буде застосовано, можливе, звільнення від кримінальної відповідальності, передбачене статтею 48, в зв'язку зі зміною обстановки, а саме, якщо суд врахує і буде вважати, що особа виправилася і стала на шлях виправлення, якщо можна так сказати. Наскільки це шанс великий? Ну, я в подальшому хотіла сказати, що в нас вже є на території області рішення аналогічне по іншому району, тому є шанс, практика вже розпочалась. Угу. Давайте, от програма, ви називаєте програма відновлення, вона називається програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину. Що це таке? Воно почало діяти з початку року в Україні, але що воно собою являє? Успішне проходження неповнолітнім зазначеної програми надає підстави прокурору та слідчому застосувати інститути звільнення від кримінальної відповідальності, а саме направити до суду не обвинувальний акт, а клопотання про звільнення особи від кримінальної відповідальності або навіть на стадії досудового розслідування прийняти рішення про закриття кримінального провадження. Ну, в свою чергу, це можна сказати, звісно, має позитивні наслідки для самого неповнолітнього підозрюваного, оскільки неповнолітній не буде мати судимості. Це не буде впливати на його подальше життя, оскільки це може бути мати значення і при вступі ним до вищих навчальних закладів, наявність або відсутність судимості, як я маю на увазі, а також при влаштуванні на роботу та в інших життєвих випадках. Ось ви говорите про те, що прокурор може приймати рішення ще до винесення обвинувального вироку, обвинувального акту, що застосувати ці механізми, передбачені програмою відновлення. А ось у випадку з хлопцем, який крав грибочок разом зі своїм другом, відносно нього вже був винесений обвинувальний акт. Чому так? Це тому, що програма зовсім нова, чи у нього такий випадок, що прокуратура сумнівалася, чи варто це робити? Я зрозуміла. Ну, по-перше, це був перший випадок, перше таке застосування зазначеної програми. По-друге, це ми вже, можна сказати, переходимо до, так сказати, деяких недосконалостей, і які вже виявлені на даному етапі під час застосування і реалізації програми. Даним неповнолітнім було вчинено умисний злочин середньої тяжкості, передбачений частиною 1 статті 185, а саме крадіжка.
Однак прокурор та слідчий при прийнятті одного або іншого рішення керується положеннями Кримінального кодексу та Кримінального процесуального кодексу. Це ніхто не відміняв, і, звісно, при час розслідування він опирається на положення цих кодексів. І отут, ось тут виникають протиріччя. Ну, приклад такий. У нас є чітко визначені статті, за якими дозволяється направлення, передбачають підстави для направлення клопотання про звільнення до суду. Наприклад, стаття є 45 Кримінального кодексу, яка передбачає направлення клопотання про звільнення у разі з дієвим каяттям підозрюваного. І є стаття 46, яка передбачає направлення клопотання про звільнення у разі, якщо потерпіла сторона та підозрювані примирилися. Однак зазначені положення зазначених статей наряду поряд з цим мають такі положення, що ці положення статті можуть застосовуватись у кримінальних справах невеликої тяжкості та необережних злочинах середньої тяжкості. А в даному випадку умисний йдеться мова злочин, і тому тому в даному випадку не було застосовано можливість направлення клопотання, однак, як я повторююсь, буде враховано судом при винесенні рішення в суді. Я сподіваюся, і прокурор буде про це звертати увагу на це суду. Що включає в себе програма ресоціалізації або відновлення? Що має пройти підліток, щоб потім прокурор таки направив клопотання про закриття справи або, можливо, там? Не покарання. Я зрозуміла. Ну, хочу звернути увагу, що право на реалізацію і зазначеної програми має саме прокурор, процесуальний керівник у кримінального провадження. Саме положеннями зазначеної програми йому надано право і навіть обов'язок роз'яснити сторонам, а саме потерпілому та підозрюваним, про можливість прийняття участі у зазначеній програмі. Однак умови кримінального провадження повинні відповідати критеріям, які визначені зазначеною програмою. А саме це обов'язково це повинно бути неповнолітнім вчинено злочин вперше невеликої або середньої тяжкості. Обов'язково неповнолітній підозрюваний повинен визнавати свою провину, вину. Обов'язково в справі повинна бути потерпіла сторона, будь-то фізична, будь-то юридична. І обов'язково повинна бути згода потерпілого та підозрюваного на участь в зазначеній програмі. І лише після отримання письмових згод зазначених сторін прокурор направляє до регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги письмові згоди сторін і відповідні матеріали, які, де вже підключаються до роботи саме адвокати-медіатори. І все-таки, яка робота проводиться з підлітком? Так, так. Який шлях проходить він? І вже на цьому етапі підключається, починається робота з підлітком. Після надходження зазначених матеріалів до регіонального центру організовується зустріч між сторонами, саме неповнолітнім підозрюваним, його законним представником і потерпілою стороною. Яким адвокатом-медіатором роз'ясняються умови проходження, порядок проходження зазначеної програми? Так, так, він виступає у ролі посередника і, так сказати, координатора зазначених дій. Сприяє досягти сторонами якихось домовленостей. Під час спілкування сторони повинні прийти до конкретних якихось умов, які будуть покладені в угоду, яка буде ними укладена. Це може бути відшкодування шкоди потерпілому, як матеріальною або моральною. Також може бути принесення вибачення, навіть так може бути підозрюваним потерпілої стороні. І обов'язково залучається із залученням громадських організацій, центру пробації або якихось служб соціальних, я маю на увазі, проводитися заходи з його ресоціалізації. Що вони можуть собі містити, ці заходи? Це розробляються заходи з метою залучити неповнолітнього до, наприклад, участі у якихось громадських заходах, які організовуються, наприклад, громадська організація, яка буде залучена до зазначеної програми.
участі у секціях якихось гуртках, прийняття участі неповнолітнім. Також може показати бути... йому, що є інше життя? Так, так. Проводитися можуть бути з ними оговорено проведення тренінгів якихось коригуючих його поведінку. Якщо роботи з психологом. Так, я хотіла наголосити, що обов'язково спілкування з психологом. Дуже велика роль його в зазначеному етапі, оскільки психолог зустрічається з неповнолітніми перед початком реалізації, проходження з ними розроблених заходів, спілкується і складає попередній психологічний його портрет. І можна сказати, з урахуванням навіть поради, думки психолога, в подальшому можуть визначатися заходи, які необхідно або бажано було б вжити з неповнолітнім. І психолог зустрічається з неповнолітнім після проходження зазначених заходів, і також ним робиться відповідний висновок. Це пілотний проєкт, який запроваджується в 6 областях України, і це області Донецька, Луганська, Львівська, Миколаївська, Одеська та Харківська. Я попрошу показати мапу, щоб ми побачили, що це всі 6 областей, вони, в принципі, прикордонні. Ну, Миколаїв з Одесою, південні такі прикордонні області. Скажіть, будь ласка, у нас складніше з підлітковою злочинністю, що саме ці області потрапили у пілотний проєкт, наприклад, на Харківщині? У нас якась складніша, ніж в інших областях? Ні, я не можу так сказати. Мені важко сказати, з чого виходив законодавець, саме запроваджує проєкт зазначених областях. Але так не можна сказати, що... з тими даними, які до нас надходять, узагальнені за підсумками там року, півроку, неповнолітня злочинність є і вище в інших областях. Тому так не можна стверджувати, що саме тому, що у нас великий рівень злочинності серед неповнолітніх. Ні. Згідно з угодою, підозрюваний визнав завдану потерпілій стороні шкоду і зобов'язався вжити заходів щодо повного відшкодування завданої шкоди до обумовленої дати та сплатити потерпілому кошти в обумовленій сторонами суми. А також підозрюваний зобов'язався протягом 2 тижнів у вільний від навчання час надати парку культури відпочинку допомогу в благоустрої території за графіком, погодженим сторонами. Це була цитата з липневого повідомлення прес-служби прокуратури Харківської області про те, як цей підліток досяг домовленості з потерпілою стороною і потрапив до програми ресоціалізації. І тут описаний, що родина підлітка, вона відшкодувала збитки парку так, відпочинку. Так. Якщо у родини немає коштів, чи може така родина, ну, може така дитина потрапити у програму ресоціалізації, якщо немає можливості грошима відшкодувати збитки? Так, якщо немає можливості, я ще раз повторюю, що заходи, які передбачаються в умові, яка укладається між потерпілим і підозрюваним, це виключно їхня домовленість друг з другом, так сказати. І тому це може бути не у вигляді матеріального відшкодування шкоди, а навіть у проходженні роботи, виконання якихось робіт. Тому це може бути і в такому вигляді. А якщо, наприклад, підліток підходить під умови потрапляння до цієї програми, прокурор пропонує, підліток хоче, а, наприклад, родина відмовляється від участі у цій програмі, там відмовляється брати участь у відшкодуванні збитків, можливо, там давати дозвіл на роботу, я не знаю, з психологом, ще якось, можливо, там родина, там батьки зловживають алкоголем, чи якось взагалі не йдуть на контакт з прокуратурою. Як тоді? На цьому етапі, коли прокурор саме роз'яснює положення зазначеної програми, її позитивні наслідки, які можуть мати для неповнолітнього, дуже важливо, звісно, його роль в даний момент, в той момент донести до неповнолітнього та його, звісно, родини, його представників законних про позитивні зазначеної програми. Ну, у всіх випадках, які були на сьогоднішній день, де застосована зазначена програма, згоду досягалася і надавали і сам неповнолітній, і його батьки. Випадки, коли
згоду не надав хтось з батьків, ну таких випадків, я вам хочу сказати, що не було, або відмовляється сам неповнолітній приймати участь, або зовсім, і тоді, звісно, програма не застосовується. Ну, обов'язково, ви розумієте, перед програмою передбачено, що обов'язково згода підозрюваного. Тому головне, щоб він погодився, а робота з батьками проводиться відповідно, це спілкування, і, як показала практика, найчастіше вони погоджуються, оскільки це на благо. І навіть, якщо ви, як ви зазначили, це неблагополучні якісь асоціальні сім'ї. Навіть в цих випадках на сьогоднішній день... Відмов не було від батьків, да? Да, так. Скільки взагалі сьогодні підлітків проходять програму ресоціалізації? На сьогоднішній день за час дії програми зазначена програма застосована у 5 кримінальних провадженнях. А зі скількох? Скільки? Який це відсоток підлітків, які взагалі потрапляють? Незначний. Безумовно, це незначний. І на сьогоднішній день я можу сказати, що багато відмов, коли відмовляються і неповнолітні від участі в зазначеному, ну, потерпілу сторону можна зрозуміти. Він якісь своїх міркувань не хоче вибачати неповнолітні, а хоче, щоб вони понесли покарання. А неповнолітні відмовляються, дуже багато фактів. Інколи їм незручно їздити до регіонального центру, саме за таких умов. Особливо це... Проблема виникає, коли неповнолітні не з території міста Харкова, а з Харківської області. А наскільки часто їм необхідно їздити до регіонального центру? Це з пробації, так? До регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги, там, де знаходяться адвокати, медіатори. Ну, приїхати десь 3 рази необхідно їм. Це, по-перше... За кілька місяців чи за тиждень? Ні, не за тиждень, ні. Це чітко визначено, нема строку для проведення програми. Ні, це десь може бути протягом місяця, може бути навіть трохи більше. Тобто відмовляються самі неповнолітні чи родини через неповнолітніх таким чином відмовляються? Частіше неповнолітні самі. Неповнолітні, частіше це, так сказати, їхня думка співпадає і неповнолітніх, і батьків. Ну, ми розуміємо, що неповнолітні все ж таки батьки мають деякий вплив на своїх дітей. Вони обирають краще кримінальне покарання, ніж тричі приїхати до регіонального центру. Це дивно, але так. Але так, складається так ситуація, що може в силу своєї необізнаності, хоча ми прикладаємо всі зусилля, даби роз'яснити їм всі умови програми, всі наслідки і всі положення кримінального кодексу, кримінального процесуального. Прокурори що може... недостатньо переконливі? Ні, я не можу так сказати. Я хочу сказати, що, мабуть, оскільки на сьогодні ще мало практики. Я думаю, от коли будуть висновки, от як у нас вже є ухвала винесена судом по одній справі і неповнолітньо звільнена, от коли будуть вони бачити позитивний результат, тоді, я думаю, буде і більше віра і більше погоджуватися будуть на участь у значній програмі. А, і все-таки ви сказали, що це незначний відсоток. Ну, приблизно скільки, який відсоток відмовляється від участі у програмі? Відмовляється, ну я би сказала, я би не визначила, може відсоток відмовне на процентів 70, навіть 80, так, більше відсоток, звісно, ніж погоджується. Це лише через те, що відмовляються їздити, чи є інші причини відмов у підозрюваних? Ну, найчастіше це основна, оскільки спілкуючись з підозрюваним, прокурор дійсно питає, які підстави, чому він відмовляється, оскільки все ж робиться на благо неповнолітнього. І найчастіше це саме ця підстава, їм і зазначається. Відсутність коштів, часу. Вони вважають, що прийшовши в суд декілька разів, для них простіше. Не розуміючи... Ну, знов таки ж, звертаю увагу, що вважаю, що це відсутність практики, відсутність позитивних прикладів на сьогоднішній день. Один є, я повторю, однак... І все, і ще немає вироку суду.
Ні, є ще у нас один факт. Так, є один факт застосування. Про який ви згадували на початку програми. Так, на початку програми я згадувала. Тоді, давайте, я про нього трошки зазначу, що теж неповнолітніми 17 років була скроєна крадіжка. Було розпочато кримінальне провадження, неповнолітні, те потерпіла сторона, надали згоду, була застосована програма, неповнолітній успішно її пройшов. І незважаючи на те, що до суду було направлено обвинувальний акт, а не клопотання, прокурор під час судового розгляду справи долучив інформацію регіонального центру про успішне проходження неповнолітньої програми та заявив клопотання про звільнення неповнолітнього від кримінальної відповідальності на підставі статті 48 у зв'язку з зміною обстановки, а саме посилаючись на те, що неповнолітній став соціально перестав являти собою небезпеку. Да, небезпеку для суспільства. І суд врахував думку прокурора і виніс ухвалу про його звільнення. Дивіться, пройшов неповнолітній підліток, пройшов програму ресоціалізації, відшкодували збитки. Кримінальна справа закрита або там відсутність покарання. Далі підліток повертається власне у те середовище, де в нього і виникла ідея взагалі скоїти злочин. Чи продовжують з ним далі після завершення програми ресоціалізації працювати служби, психологи для того, щоб у нього не лише ситуативно там помінялося під час проходження програми, а щоб він потім не повторив свою помилку? Ну, хочу сказати, що на цей направлені заходи, які розробляються програмою, щоб змінити його думку і плани в житті. Але середовище так, має значення? Так, середовище має значення. Оскільки до зазначеної програми залучаються служби у справах дітей, центри пробації можуть залучатися, адвокат-медіатор, який є координатором зазначених заходів, хочу сказати, що це не є його обов'язком. В програмі зазначене не прописане, однак він може передати дані, або вже якщо служба залучена, їм вже відомо про наявність такого неповнолітнього, який має схильність до вчинення злочину, так, вони можуть продовжити з ним роботу. Тому, але й конкретно передбачено програмою, щоб регіональні центри або хтось інший, там прокуратура, передавали дані, такого не передбачено. Чи рекомендує прокурор соціальним службам продовжити роботу з цими сім'ями? Ну, прокурор, звісно, він, якщо вони залучаються, і вважає, що ти доцільно було би контролювати його поведінку і допомагати йому стати на шлях виправлення, звісно, прокурор рекомендує і намагається скоординувати і так служби, щоб вони його не залишали неповнолітнього, коли він перестане вже спілкуватися і з медіаторами, і з правоохоронною системою, щоб вони контролювали його поведінку. За перші півроку програми, які ви вже зробили висновки у прокуратурі, у відділі ювенальної юстиції, які моменти потрібно ще доробити, доопрацювати, вирішити, а які вже показали себе добре? Я вже зазначала, що, можна сказати, ті недоліки, коли більшість злочинів, неповнолітні, все ж таки, які вчиняються в регіоні, це є умисні злочини середньої тяжкості, крадіжки, хуліганство. І тому можливість застосування зазначеної програми зменшується. Коло треба розширювати коло. Так, так. Я вважаю, що це гарно, що це пілотний проєкт, саме його тимчасовість допомагає виявити недоліки, які виникають. І я думаю, що доцільно, як я казала, внести, можливо, зміни до окремих статей Кримінального кодексу, які дозволяють застосувати звільнення від кримінальної відповідальності або закрити провадження. Однак розширити коло кримінальних проваджень, вчасно окремо заступенням тяжкості, де можливо застосувати цю програму. Останнє запитання дуже коротке. Коли підліток, з якого ми почали цю історію, він не один крав грибочки у парку культури відпочинку у Харкові, що з другим хлопцем? Друга особа є повнолітньою, стосовно нього направлено обвинувальний акт до суду, який на даний час розглядається.
У нього є шанси бути звільненим від кримінальної відповідальності і можливості? Ні, в нього немає. Дякую вам дуже за пояснення, що таке програма з відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину. Нагадаю, що вона працює на Харківщині у вигляді пілотного проєкту. Цей проєкт взагалі запроваджений перший рік в Україні. З нами сьогодні була прокурор відділу ювенальної юстиції прокуратури Харківської області Ольга Обухвост. Дякую за роз'яснення, пані Ольго. Дякую вам. Дякуємо за увагу нашим глядачам і на все добре.